Світлий тиждень минає. В ефірі М-студіо підсумкова програма «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мої колеги розкажуть про таке. Нарешті починають. Сподівання на відремонтовані дороги. Тариф удвічі. Платити більше за воду. Сприяння підприємцям. Звернення та очікування. Контрабанда як спосіб заробітку. Попередження та боротьба. Рання городина. Овочева столиця Закарпаття. Квітнемо. Довгоочікувана весна. Також сьогодні про те, хто й чому закрив відділення Укрпошти в Ужгороді, що кажуть про сприяння бізнесу. Коли села можуть об'єднуватися з містами, хто може виграти дорогий тендер та наскільки пропонують карати за виборчі фальсифікації, про це все дивіться вже за мить. В Україні пропонують карати виборців, які беруть подачки від кандидатів. Відповідні зміни до законодавства презентували і підтримали на засіданні Кабінету міністрів. Згідно із торічними опитуваннями, 67% громадян не задоволені чесністю виборів. Та лише 16% виборців готові звернутися до правоохоронців, якщо партія чи кандидат пропонують їм гроші за голос. Пропонується позбавляти волі до 2 років за незаконне використання, вкидання бюлетенів, порушення таємниці голосування членом виборчкому, кандидатом чи спостерігачем. За надання виборцям мірної вигоди, непрямий підкуп виборців, фальсифікацію документації пропонують позбавляти волі до 6 років. Села можуть приєднатися до міст обласного значення за спрощеною процедурою вже з 1 травня. Одне з ключових нововведень законопроекту, ухваленого Верховною Радою, це визнання міст обласного значення спроможними громадами, що дає змогу приєднатись до них навколишнім селам без проведення виборів. Павшино на громадських обговореннях заявило, що воно має бажання співпрацювати з містом Мукачево. Біля Хуста цей процес починався в 2015 році. Баталія біля Ужгорода – це питання іншого характеру, але місто ЧОП вело переговори з найближчими населеними пунктами. Я думаю, що цей процес і дав би розвиток і містам спільно, і навколишнім селам. Закарпатські експерти кажуть, що це хороша перспектива, відтак прогнозують, що процент об'єднаних громад цього року вкрай значно збільшиться. А на Закарпатті щодо децентралізації не все так однозначно. Закарпаття, звичайно, є «но». І тому це «но» полягає в тому, що все ж таки потрібно той перспективний план, і ми зараз маємо надію, щоб приєдналися ці населені пункти. Так, вони можуть приймати рішення, вони можуть проходити цей процес, але чітко указано приєднання в рамках перспективного плану. Я маю надію, що постійно наше керівництво області говорить, навколо міст великих, то прийміть, будь ласка, цей план навколо міст або інших, і беззаперечно пустіть розвиток тих населених пунктів, які мають бажання приєднатися до міст обласного значення. Експерти по децентралізації області очікували 7 об'єднану громаду, але з ухваленням нового закону їх може бути 11. Так, у Берегівській міській раді вже ініціювали процес об'єднання з навколишніми селами, і з прийняттям нового проекту питання має вирішитися без перепон. Президент внесе до Верховної Ради як невідкладний законопроект щодо публічних закупівель. Цитую, головна мета – зберегти всі позитивні напрацювання ProZorro і не дати нікому дискредитувати цю систему. Він зазначив, що завдяки ProZorro лише у минулому році вдалося зекономити більше 27 мільярдів гривень бюджетних коштів. Однак за час роботи системи були спроби обійти публічну процедуру торгів, маніпулювати з цифрою і сумою до порогових закупівель, а також зловживати правом та оскарження результатів торгів. І в продовження теми. Завершився тендер на проведення реконструкції будівлі по вулиці Штефана Августина, 19, Недицеї, 33, під Палац культури і мистецтв в місті Мукачево. Коригування. Очікувана вартість – 44 мільйони 169 тисяч гривень. Відбувся тендер, закупівля, де переможець по ціні ще не визначений, але простежується переможець мале підприємство «Торнадо». Наступний після нього учасник ПП «Укрпромбуд». Початкова вартість була 44 мільйони 169 тисяч. Що цікаво, що якщо простежити в цілому, як відбувалася процедура торгів, було ще інший учасник ТОВ «Сяйво Груп», то вбачаємо, що ТОВ «Сяйво Груп» формально одразу заявив ціну, яка більша всіх інших конкурентів. Тобто він фактично не конкурував. Конкурували два учасники – це мале підприємство «Торнадо» та ПП «Укрпромбуд». Конкурували теж спірне питання, тому що в результаті 3 раундів торгів їхня початкова ціна зменшилась тільки на 250 тисяч гривень. Якщо врахувати, що ціна закупівлі понад 44 мільйони, то
зниження ціни на 250 тисяч виглядає доволі мало. Простежується з закупівлі, що було погодження зменшення ціни в трьох раундах. Згідно протоколу розкриття очікує рішення мале приватне підприємство «Торнадо». Пропозиція 43 мільйони 126 тисяч. Мале приватне підприємство «Торнадо» пов'язують із керівником РБУ Мукачева Михайлом Желізником. Він, згідно даних моніторингової компанії «Контрол», вповноважена особа та підписант підприємства. Основний вид діяльності цього підприємства – це будівництво житлових та нежитлових приміщень. Розмір внеску статутного фонду 0 гривень 0 копійок. Місце знаходження підприємства Мукачев, вулиця Генерала Петрова у квартирі. Тож, ймовірно, займатиметься реконструкцією Палацу культури за 44 мільйони гривень підприємство, яке має стосунок до керівника РБУ. МПП «Торнадо» фігурує в одному з кримінальних проваджень, яке було розпочато і здійснюється зараз процесуальне керівництво прокуратури Закарпатської області. Це стосується, зокрема, розкрадання бюджетних коштів при усунення наслідків надзвичайних подій в Солотвині, коли було примусове відселення 2011-2013 роки. Зокрема, по цьому кримінальному провадженню фірма МПП «Торнадо» фігурує як субпідрядник, організація, яка вкрала 12 мільйонів гривень одному з чиновників Закарпатської облдержадміністрації в ті часи. Підряднику і його субпідрядникам жодних підозр і звинувачень у розкраданні коштів не пред'явлено. Тобто, по суті, винуватця зробили стрілочниками. Нагадаю, платникам податків Мукачева реконструкція обходиться в майже 60 мільйонів. Офіційні ж результати оголосять менше вже як за два тижні. 2 квітня відбулися торги. Замовником виконкому Мукачевської міської ради продовжено термін розгляду пропозицій на 20 днів. Це допускається згідно статті 28 закону про публічні закупівлі. Тобто до 22 числа має бути оприлюднений остаточний протокол розкриття пропозицій. Цього року Закарпаття опинилось в аутсайдерах по виділенню субвенцій на ремонт доріг, незважаючи на те, що область межує з 4 країнами ЄС. Саме через Закарпаття добираються до Києва всі автомобілі з-за кордону, а на відновлення автошляхів краю з держбюджету виділили трохи більше 218 мільйонів. Це так, як маленький кусок масла по всій Закарпатській області, і його і не видно буде. На Київ-Чоп 170 мільйонів, ну це так, як би мені платили 17 гривень за мою роботу. Різниця між виділеною субвенцією між сусідніми областями складає мільярди. Журналісти запитали міністра інфраструктури України, чому склалась така ситуація. Всі гроші з державного фонду, дорожнього фонду, які йдуть на обласні дороги і нижче, розподіляється пропорційно до протяжності кілометрів в кожній області. Тут дискримінації немає жодно, скільки кілометрів, скільки грошей пропорційно витримали. Я би хотів навпаки сказати, що Закарпаття в вигідній ситуації щодо митного експерименту. У мене є можливість проаналізувати надходження від митних коштів, і у вас насправді плюс. По багатьох інших областях критична ситуація. Як позитив Володимир Омелян відзначив, коштів виділено більше, ніж в попередньому році. Також пригадав, що для області зарезервовано кредит від Угорщини. І зі слів міністра, вже наступного тижня після зустрічі з партнерами. Країни-сусідки планують розпочати тендерні процедури. За кошти кредиту планують будувати об'їзну навколо міста Берегове, відремонтувати автошлях Дяково-Берегове-Мукачево. Міністр каже, що для якісного результату за короткий час країна потребує на дороги 100 мільярдів гривень. Цього року виділено на фінансування дорожньої галузі 50 мільйонів, хоча це і рекорд. Ремонти доріг обіцяють, тож варто сподіватись і на їх якість. Найменше коштів на ремонт доріг уряд виділив в Закарпатті. У Кабміні кажуть, від початку цього року дороги місцевого значення підпорядковані обласним адміністраціям, і уряд вирішив допомогти субвенціями місцевим адміністраціям ремонтувати дороги. В той же час в Кабінеті міністрів натякнули, що ОДА також можуть віднайти кошти і в місцевих бюджетах, якщо не вистачає. Менше за Закарпатську область грошей отримала лише Чернівецька, і це при тому, що Закарпатська та Чернівецька області є прикордонними, тобто воротами в Україну. Дорогу Мукачево-Рогатин-Львів пообіцяли відремонтувати за 2 роки із держбюджету. На це зібрались витратити мільярди гривень. Днями тут роботи продовжили, щоправда, за рахунок дорожнього експерименту. Вікторія Василенець продовжить.
Автомобільна дорога Н-09 Мукачево-Рогатин національного значення і одна з основних та найпотужніших транспортних артерій Закарпаття. Однак наразі вона далеко не в найкращому стані. Знаходиться шлях на утриманні служби автомобільних доріг та ремонтується виключно за рахунок держбюджету. Власне, нині на нього жодної копійки державою не виділено. Проте цю дорогу все ж таки ремонтувати продовжать і зроблять це передусім за рахунок дорожнього експерименту. До слова, роботи вже на старті. У четвер, 12 квітня, стартували роботи з дорожнього ремонту на автомобільній дорозі Мукачево-Рогатин в межах Хуської об'їзної. Тут відремонтують 7 кілометрів автошляху, далі візьмуться дорожники за інший відрізок цієї ж дороги у напрямку Мукачева. Дорожнє оновлення підрядники розпочали в Хусті, зокрема від транспортного мосту і далі по об'їзній. Стартували. І продовжимо роботу по поточному середньому ремонту автодороги Мукачево-Львів, яку розпочали ще 2017 року. Протягом цілого року ми зробили біля 40 кілометрів в нижньому шарі. І плануємо продовжити цього року, тільки ще невідомо, скільки ми зробимо, поки що там 96 мільйонів. А скільки буде з інших джерел, бо в нас поступлення з міжнародних фондів, з митних зборів, і цю суму ми просто ще не можемо визначити. Ми будемо протягом року продовжувати всі роботи. Я думаю, що в кінці року ми будемо чітко знати результати. Хуська об'їзна не повністю розбита, тому тут взялися відновлювати більш ушкоджені ділянки, усуваючи ямковість. Зараз в роботі перші 7 кілометрів. У нас конструкція дорожнього одягу така, беремо, розпушуємо 10 см із старого асфальтобетону, додаємо ще 10 і разом з цементом і мульчою ці 20 см ми регенеруємо, робимо основу. В основу закладаємо 8 см крупнозернистого асфальтобетону і покриття 5 см щемя, щебенево-мастичного асфальтобетону. Він досить міцний і надійний. 1 кілометр такого дорожнього ремонту в даній місцевості обійдеться в 6-8 мільйонів гривень. Все залежатиме від ширини оновленого покриття. Ширина ж автомобільного шляху Н-09 в межах Хуського району і аж до Мукачева підлягає під другу категорію, а це 8,5 метра. У нас там по плану 3 кільцеві опорні пункти будуть, це біля рікового моста, це у нас буде перероблено все кільце на ІЗУ, як ми їдемо напрямок Міжгір'я, тому що воно вже в такому технічному стані, що це вже просто жах. І кільце, яке буде поставлено третє, бо там надзвичайно серйозна аварійна ситуація, це вихід з міста Хуста в сторону Бороня, Високирниці і міста Тячево. Роботи на цій ділянці триватимуть впродовж місяця, опісля дорожники попрямують у напрямку Мукачева. Дороги – це наша болюча тема взагалі всієї України, тобто ми гарно бачимо, що у нас разом із снігом сходить і асфальт, і можна, в принципі, ще порадуватися, що зима у нас не була настільки сувора, як минулого року. Я думаю, з міського уряду слідкувати і вибивати з тих, хто має ж бути якісь гарантійні умови на дорогу, на якість виконання робіт. От. Тому плані. Однак порядкування території поблизу об'їзної на цьому не завершиться. Що стосується вуличного ремонту у Хусті, то цього року тут його продовжать. Роботи з вимощування бруківки на тротуарах вже стартували. До прикладу, на Волошина кипить робота. Забрукують до кінця і вулиці Дружби. Також цього року стартують роботи і на Борканюка, зокрема на під'їзді до стадіону. Оскільки ми липень-серпень місяць хочемо відкрити все ж таки нашу центральну спортивну арену, стадіон, і плануємо десь порядка 10 вулиць заасфальтувати в тому році, завершити нерозпочату вулицю Грушевського, вулицю Німецьку, ну і цілий перелік я проінформую пізніше, коли вже заводи запрацюють на повну потужність, яку ми будемо, так би мовити, робити. Тому що дорога в нас у жахливому стані, я говорю за місто Хуст, не за інше, трошки ми зробили, але це дуже мало і це дуже недостатньо взагалі для міста європейського
значення, яке ми десь називаємо, хочемо його бачити. Найбільш критична ситуація наразі на Львівській. Це одна з найбільших автомобільних артерій міста. Дорожне полотно на ній потребує повного оновлення. Проект є, але має дорогу вартість. У Львівській вулиці у нас вже є проект, є вже, слава Богу, експертиза. Ми оголосили конкурс. Через місяць будемо знати, хто буде учасник. Єдина у нас проблема, занадто мало у нас поки що грошей на Львівську. Проєкт Львівської вулиці у нас складає ні много, ні мало 93 мільйони. Це дуже серйозний проєкт з заміною води, каналізації, газових віток, інших з тротуарами, бордюрами. Але я думаю, що при певних позитивних вирішеннях окремих моментів, так їх поки дипломатично назву, що ми в цьому році хоча б почали відрізок роботи від греко-католицького храму до вулиці Тімірязєва. Щоб цей проект реалізувати, потрібно мінімум 2 роки. 18 мільйонів 200 тисяч гривень виділили на відновлення автомобільних шляхів загального користування місцевого значення Мукачівщини. Капітальні та середні поточні ремонти доріг, які з початку цього року передали на баланс району, а це майже 40 об'єктів, профінансують у цьому році за рахунок субвенції держбюджету місцевим бюджетам. Село Дерцин від траси всього 2 кілометри. Проте долати цю відстань по ямам треба хвилин 20. Але коли заїхати у сам населений пункт, стає зрозуміло, що і тут дорога не краща. Ніяка дорога у нас. Я навіть не пам'ятаю, коли останній раз був у нас ремонт. А в інших селах ще хуже. Давно і зразу іспортилося. Так що відділили, як будто ремонтували, і так ремонтували. Сільський голова підтвердив, що періодично ямкові ремонти тут проводилися. Поточні ремонти були майже кожен рік, 50 або прошлий рік було 50 тисяч, перед того було 100 тисяч виділені на поточний ремонт. Ну то дуже, де то каплі в море, дуже малі кошти. Готовиться ремонт дороги від траси на сторону Форнуш. Виділено 1 мільйон із державного бюджету. Проєктно-кошторисна документація цієї ділянки дороги – це 11 кілометрів від повороту з траси через село Дерцин аж до села Форнош на стадії виготовлення. Потім оголосять тендер і починатимуть ремонт. Орієнтовно у червні. Дорога від Мукачева до села Нове Давидково – справжнє випробування для водіїв та прямий шлях на ремонт для їх автівок. Супер, їдемо 10 кілометрів в годину. Заробляємо на дорогах. Ліпше нікуди. Полем ліпше йти. Ситуація на дорозі у самому Новому Давидкові не змінилася. Тут яма на ямі, навіть у центрі села. Подарите, запишіть. Сядьте на біцілі, моїтеся про візит. Тебе те відійдеш як? Просто не буває. Такий раз у місяць куди перебрати, можеш їздити. А так все добре. Що будуть робити нам дороги? Ви слабо, 5 років планую. Ну як не можу допланувати. Тамтешні обурені та не вірять, що сільські дороги відремонтують. Адже автошляхи обласного значення не набагато кращі. У даному році планується зробити 3 дороги комунального значення. А поки дороги не відремонтували, у виграшній ситуації лише працівники станцій техобслуговування та автосервісів. Зато у нас роботи. Працюємо. Ходова, колеса, все. Все ламається. Наші дороги дуже погані. Ну нам на руку, бо у нас є робота, звісно, бо для машин то дуже погано діло. Бажано, звісно, щоб дороги зробили, бо люди мучаться, люди мерігуються, як кажуть, по-нашому, по-закарпатськи. 18 мільйонів 200 тисяч гривень виділили із державного бюджету на ремонт доріг Мукачівщини. На останній сесії Мукачівської районної ради всі депутати та голови сільських і селищних рад отримали перелік об'єктів, а їх всього 39, та сум коштів, виділених на ремонт у 2018 році. Аби мати можливість контролювати процес відновлення транспортної інфраструктури Мукачівщини. Розпорядження є голови обласної державної адміністрації на Мукачівський район, розподілені вже точно всюди на ці дороги, назва доріг, номер їхніх. Це кошти з державного бюджету, які надходять в зв'язку з тим, що ми прийняли у власність району місцеві дороги. Черговість об'єктів наразі невідома. Стартуватимуть ремонтні роботи після тендерних процедур. З огляду результатів попередніх ремонтів, коли асфальт танув разом зі снігом, до вибору підрядників підійдуть виважено. Шукаємо фірми і запрошуємо їх до участі в тендерах, але фірми, які мають свою техніку хорошу, і ми будемо прописувати в тендерних умовах,
обов'язково такий собі депозит, сума, яка буде свідчити про те, що фірма все ж таки має дійсно потужності, що вона серйозна. Бо ми мали вже справу з фірмами, які вони тільки на папері існують. Вони виграють тендери, а потім вони торгують цими тендерами. Крім того, Мукачівщина – логістичний центр Закарпаття з розгалуженою транспортною мережею. Так, лише районних доріг місцевого значення – 43. Їх протяжність – 225 кілометрів, плюс 108 обласних доріг. 90% з них у жахливому стані. Варто додати, у минулому році на ремонт автошляхів облавтодор виділив всього 2 мільйони 200 тисяч гривень. Чи доцільно давати на ямковий ремонт там 100, 150, 200 тисяч гривень, яких по великому рахунку не буде вже на наступний рік. Чи краще все ж таки зробити окрему ділянку дороги, але капітально? Навіть той так званий середньопоточний ремонт дороги, він виглядає як в кінці кінців він виглядає як суцільний шар асфальту зверху. Тобто це ямковий ремонт, але зверху покривається суцільним шаром асфальту. І навіть на ті середні поточні ремонти дається гарантія на асфальтобетонне покриття. Крім того, навіть виготовлена того року проектно-кошторисна документація на ремонт доріг потребує коригування, адже ціни стрімко змінюються. В минулому році, коли ми планували ремонти доріг і робили ремонти доріг, то закладалася ціна асфальтобетону з розрахунку 1700-1800 гривень за тонну. На сьогоднішній день ціна вже 2850 гривень. Тобто ціна суттєво збільшилася. Також відшукуватимуть можливості співфінансування ремонтних робіт за рахунок сільських та селищних бюджетів, залучатимуть спонсорів, братимуть участь у різних міжнародних програмах. Одним словом, шукати альтернативні джерела фінансування, аби якомога більше доріг якісно відремонтувати на Мукачівщині цього року. Принаймні, в цьому переконують чиновники. 18 гривень 75 копійок за кубометр води – такий тариф на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення на цьому тижні почав діяти в Мукачеві. Відповідне рішення про збільшення плати за воду майже удвічі затвердили на останньому засіданні виконавчого комітету Мукачевської міської ради. Причому майже одноголосно 10 за, один утримався. Чим мотивують таке підняття тарифів та як сприйняли такі нововведення мукачевці – дивіться далі. З 10 гривень 8 копійок до 18,75 за кубометр. Майже удвічі зріс тариф на послуги з центрального водопостачання та водовідведення. А з використанням внутрішньобудинкових систем її вартість – 19 гривень 66 копійок. Таке рішення прийняли члени виконкому на останньому засіданні. З метою забезпечення потреб громадян якісними послугами централізованого водопостачання та водовідведення та приведення відповідності розміру тарифу до відповідні послуги, які не залежать від підприємства на підвищення розміру мінімальної заробітної плати і також нарахування на неї нарахувань. Тариф на електроенергію піднялися, і тому підготовлено це рішення про затвердження вартості нових тарифів. Або ми і далі будемо дотувати комунальне підприємство з міського бюджету, або підняти тариф до реального економічного показника. 10 із 11 присутніх членів виконкому проголосували за. Один утримався. Отже, рішення про підняття тарифу на воду прийнято. Радують якимись своїми позитивними рішеннями. Все для народу, як завжди. Ну, я рахую, можливо, вони з своїх зарплат можуть дозволити собі такі тарифи, але пересічний громадянин нехай подивляться реально, які зарплати, які пенсії у людей, і тоді з цього виходять. Та не добре, не добре. Я не такого не підтримую. Любі підвищення тарифів для населення дуже погано. Мені цікаво, вони так пенсію піднімуть, щоб можна було платити і користуватися водою. На даний момент ми і так економимо. Раніше ми користували десь порядка 6-7 кубів, а тепер вкладаємо ще в 2. Таке. Такі реалії життя. Отрицательно, що ми можемо сказати, тільки отрицательно. Пусть піднімуть зарплату в 2 рази більше, ми не проти, тоді води в 2 рази більше. Ну, звісно, хотілося б жити краще, однозначно. Неможливо пенсіонерам виживати, ну, субсидію ми отримуємо, ну, то спасіння. А так я не знаю, як люди, хто платить за все це. Просто шкода людей, люди практично, виходить, то, що заробили, все віддати треба за комунальні послуги. Це дуже важко.
людям важко, мені шкода людей і всіх нас. Підвищення тарифу за воду ініційоване Мукачевводоканалом, адже підприємство збиткове, щомісяця датується з міського бюджету, на рік це в середньому 40 мільйонів. І це кошти платників податків, тобто нас із вами. Тариф може регулюватися і прийматися органами місцевого самоврядування, якщо населення міста має численність менше 100 тисяч чоловік. І тому на даний момент прийняття і зміни до тарифу вже будуть прийматися на місцевому рівні нашими органами місцевого самоврядування. Тариф розроблений Мукачевським міським комунальним підприємством «Мукачевводоканал» за послуги централізованого постачання та водовідведення з урахуванням рентабельності підприємства 5% та податком на додану вартість 20%. Це мінімальний, який може бути мінімум. Напевно, будуть праві керівники водоканалу, які можу сказати, що дійсно зросли складові тарифи – це електроенергія, це паливно-мастильні матеріали, це заробітна плата. І, звичайно, це все має враховуватись при визначенні тарифу. Але я завжди говорив і буду говорити, що допоки ми не наведемо лад на самому водоканалі, говорити про підняття тарифу більше-менше, чи відповідає, дійсно, чи не відповідає, ну, немає ніякого сенсу, тому що ми знаємо, що водоканал є збитковим підприємством. Ми знаємо, що міська рада дотує кожен рік біля 70 мільйонів гривень на дотація водоканалу. Тобто, чи поможе це підняття тарифу водоканалу вийти збитковості? Ні, не поможе. Олег Казибріт вважає, спочатку треба мінімізувати втрати води і обґрунтовує свою позицію нескладною математикою. В день піднімає водоканал із свердловин біля 25 тисяч кубометрів води. За день отримує плату лише за 10 тисяч кубометрів води. Тобто, як бачимо, 15 тисяч кубометрів води просто втрачаємо. Це 60% втрати. То при 60% втратах на підприємстві, я думаю, що спочатку мали б керівники думати про якусь рентабельність, про мінімізацію цих втрат, а вже потім можна говорити про збільшення чи не збільшення тарифів. Я думаю, вони тими речами зараз займаються, тому що дійсно за 10 кубів ми отримуємо плату, за 15 діваються незрозуміло куди. Це, звичайно, і комерційні втрати, крадіжки, необліковане користування водою, також і технічні втрати, тобто через зношені мережі. А свого часу до виборів чиновники обіцяли мукачівцям не підвищувати тарифи та дбати про добробут містян. Постійні завіряння нашої влади, що ми зробили мораторій на тарифи, ми не будемо піднімати, ми робимо все для того, щоб мешканці могли платити, своєчасно платити в повному обсязі і так далі, і так далі. На жаль, як і завжди, слова розійшлися з ділом. Говорити говорили, багато обіцяли, а вийшло так, як вийшло. Депутат Мукачівської міської ради переконаний, можливі і інші способи збільшити надходження Мукачевводоканалу, не підвищуючи тариф. Що ми отримуємо в день плату за 10 тисяч кубометрів води, тобто можна порахувати, що ми в день отримуємо, водоканал отримує на 90 тисяч гривень більше. В місяць це буде 2,7 мільйона, за рік це набереться 32 мільйона додаткових коштів, вони залучать, піднявши цей тариф. Але є альтернативний метод, як можна залучити більше коштів у водоканал. Це збільшити обліковану воду. Із цих 25 тисяч кубів, які ми піднімаємо, якби ми отримали плату за 20, а 5 втрачали, тоді б ми вийшли на аналогічний фінансовий показник без підняття самого тарифу. Підняття тарифу не на часі. Так вважають мукачівці, думку яких підтримують деякі представники депутатського корпусу та політики. Може, ті, хто призначають великі тарифи, думають, що це невеликі кошти, тому що де користуємо небагато, і там тих 100-200-300 гривень – це комусь невеликі кошти. Але багатьом пенсіонерам ці гроші, це фактично не виживають на ці гроші. Тому я думаю, що саме незахищені верстви населення найбільше пострадають в результаті цих змін тарифів. Розміщаючи 10 мільйонів коштів на депозитах, збільшуючи собі заробітну плату, я можу сказати, для того, щоб виплатити місячну премію для органів управління нашого міськвиконкому, треба зекономити біля
мільйон-півтори мільйона гривень. Ви розумієте, півтора мільйона гривень кожен місяць для того, щоб зарплата їх вартувала від 25 до 50 тисяч гривень. А думаючи за свої статки, влада, на жаль, не думає за наших простих мешканців, які сьогодні, маючи в середньому 2-3 тисячі гривень, а пенсіонери ще менше, заводить наших мешканців у ту фінансову яму. Рішення про збільшення тарифу за воду вже прийнято. Чи покращить це роботу Мукачівводоканалу, чи навпаки призведе до збільшення заборгованості населення за послуги, покаже час. Ну і нагадаємо, до складу виконкому, який затвердив підняття тарифів на воду, в два рази входять 14 чоловік, 10 з яких міські чиновники, заступники міського голови та начальники відділів та управлінь. Взяли участь у засіданні виконавчого комітету 10 квітня, коли голосували за підняття тарифу на воду Андрій Балога, Барчій Едуард, Галай Олександр, Гарабко Віталія, Кадар Еріка, Кулятка Іван, Корольова Єлизавета, Кришиниця Анділошій Катерина, Мандзич Любов, Маняк Іван, Федів Ростислав. Мукачівці кажуть, очевидно, їм вигідно, щоб жителі міста платили у два рази більше за комунальні послуги, а вони тим часом будуватимуть дороги за кошти мукачівців до свого сімейного бізнесу. За такі заслуги незабаром жителі міста можуть мати і свого кандидата у президенти, іронізують жителі Мукачів, однак про це все трохи згодом. 30 березня у Берегові на площі Героїв у приміщенні торгового комплексу «Астра» відкрили супермаркет міжнародної мережі «Шпар». Це один з прикладів, як у місті обласного значення може розвиватися конкуренція та працювати бізнес, щоб громадяни мали можливість обирати кращі, на їх думку, товари та послуги. Тим часом окремі підприємці в Мукачеві змушені писати листи і на адресу народного депутата від округу, і до бізнес-омбудсмена, аби вони мали можливість працювати. Вже не перший місяць підприємці та адміністрація комплексу ЦУМ, що в Мукачеві, намагаються полегшити собі умови праці. Регулярно їм доводиться товар від обмежувачів до торгових точок нести в руках. Підприємці не мали змогу завозити товар, було, в принципі, неможлива доставка товару за ці дні. В принципі, даний обмежувач встановлений минулого року і, починаючи з 27 числа, він взагалі не працював, тобто підприємці не мали змогу завезти товару. Підприємці написали звернення до народного депутата України Віктора Івановича Балоги щодо допомоги їм у вирішенні цієї проблеми, цієї ситуації, тому що самі вони вирішити це не можуть на рівні місцевого самоврядування. Попри неодноразові звернення до міської влади, муніципальної поліції, результату так і ніякого немає. Підприємці кажуть, міська влада їм сприяє тільки на словах. Ми зверталися неодноразово до муніципальної поліції із листами щодо видачі нам пульту керування даним обмежувачем, але у відповідь отримали лише відмову. У відповідь просто отримали відмову, все. Більше обговорення цього не було. Також доповнюють, що і сам час, коли обмежувач відкритий, є незручним. Це до 9 години ранку або після 20 вечора. Це не є зручним, так як всі підприємства, які здійснюють доставку, працюють з 9 години, звичайно, до 16. Тому це не є зручним, але вже підприємці погодились на такий варіант, щоб мали змогу не носити це в руках, а доставляти, звичайно, до місця отримання. Представники товариства ЦУМ також звернулися до бізнес-омбудсмена Альгірда Сашемети. Серед іншого у зверненні йдеться, цитую, «Блокування заїзду скаржника до місця провадження підприємницької діяльності розцінюється нами як втручання місцевої влади в діяльність суб'єктів підприємництва, що є неприпустимими. На сьогоднішній день між ТОВ «Мукачівський ЦУМ» та ТОВ «Сільпофуд» укладено договір оренди частини торгівельного приміщення магазину ЦУМ для організації продуктового супермаркету, перешкоджаючи нам у провадженні господарської діяльності, суб'єкт оскарження має на меті усунути конкурента для мережі місцевих продуктових супермаркетів «Сільверленд». Власність належить родині Мукачівського міського голови. Кінець цитати. Тому представники товариства просять визнати дії виконавчого комітету Мукачівської міської ради Закарпатської області щодо монтажу електромеханічних обмежувачів дорожнього руху на вулиці Федорова на місці заїзду до будівлі магазину ЦУМ у місті Мукачеві Закарпатської області недобросовісною поведінкою зобов'язати виконавчий комітет Мукачівської міської ради Закарпатської області не чинити перешкод товариству з обмеженою відповідальністю «Мукачівський ЦУМ» у цілодобовому проїзді до будівлі магазину. Для порівняння, втручання омбудсмена з прав людини нещодавно змусило представників міської влади оприлюднити публічну інформацію, яку вони не надавали журналістам. Якою буде реакція на ситуацію з підприємництвом після втручання бізнес-омбудсмена, покликаного захищати підприємницьку діяльність, прослідкуємо.
Ну і протягом 2 тижнів тривало опитування, в якому ми просили думки закарпатців та мукачівців щодо ситуації, яка склалася з дрібним бізнесом у місті. Нагадаю, протягом останніх 2 років у Мукачеві неодноразово складалися ситуації, які підприємці розцінювали як тиск на них. Мова й про рекламні вивіски, і про перешкоджання діяльності, і нарахування податків, і судові позови та ухвалення рішень виконкому, які напряму стосуються перешкоджання конкуренції. Тож ми запитали в жителів міста та області, для чого влада на чолі з мером блокує дрібний бізнес. Відповіді користувачів, які взяли участь в опитуванні, красномовні. Цитую. Бояться, що складуть конкуренцію, вони стануть менше заробляти. Залякати дрібних підприємців як відносно незалежний від влади тип людини. Не хочу, щоб мукачівці мали вибір, куди відносити своєчесно зароблені гроші. Показати коту й няню. Не хочуть бачити більш якісні товари та послуги в місті номер 1. Крім одного клана в місті, нікого поважати і любити більше не можна, бо це конкуренція авторитету. Відсутність єдиної платформи серед малих приватних підприємців дозволяє поодинці трощити їх. Такі відповіді, які в ході опитування написали мукачівці. Ну і в коментарях про середній та малий бізнес завжди був незручним прошарком спільноти для влади. Інше, мені здається, основна причина реально показати коту й няню. Чомусь заможні українці дуже часто роблять подібні речі без причини. Іноді навіть злочини можуть скоїти просто від того, що, цитую, мені затонич не буде. В них вже стільки грошей та сфери впливу, що той підприємець їм як зайцю стоп-сигнал. Сюди ж можна віднести і штрафування муніципальної поліції підприємців за неправильне прибирання снігу в той час, коли біля ратуші сніг не прибирали тижнями. Сюди ж і райди по надуманим рекламним зачіпкам. Тож таке сприяння та підтримка підприємців, які створюють робочі місця та сплачують податки у скарбницю міста. Тим часом в обласному центрі Закарпаття вже близько місяця залишаються закритими 2 поштові відділення. Люди похилого віку змушені долати не 1 кілометр, аби скористатись послугами Укрпошти, отримати газету чи листа, сплатити за комунальні послуги. Для багатьох містян закриття відділень стало справжньою несподіванкою, тож за допомогою вирішення проблеми вони звернулись і до журналістів. Андрій Білканич продовжить. Жителі мікрорайону Горяни протягом останніх років активно відстоювали відділення Укрпошти в своєму районі. Навіть попри аварійний стан будівлі вдалося домогтися в місцевої влади зробити поточний ремонт, аби відділення і надалі працювало. Однак вже близько місяця тут зачинені двері. У 2016 році завдяки директору закарпатської філії пану Войтку проведено поточний та капітальний частковий ремонт поштового відділення з зв'язку нового інвентарного обладнання, як фасаду, так і внутрі приміщення, і частково було поміняно відповідно електропроводку. Це питання нас задовільняло, але орієнтовно тижні-два назад нам пані Марія Сирохман, працівниця поштового відділення, повідомила про те, що поштове відділення в Горянах закривають. Офіційних причин закриття відділення люди не знають. Кажуть, зі слів працівників, на цей час немає людини на посаду керівника відділення. Це, у свою чергу, приносить неабиякі незручності для місцевих мешканців. А це більше 5 тисяч ужгородців, які повинні тепер долати не 1 кілометр до найближчого поштового відділення. Ми ходили, за газ, за світло, за все платили туди, і газету виписати, і чи якісь відкритки з святом купити з поздоровленням. Найбі була відкрита пошта, бо треба нам платити, але за газ, за електрику, за вшитку треба платити. А не ай пензію достаємо тут. Достали ми, а не тут квитанції, де треба буде йти навіть, не знаємо навіть. Чулам вже щось у Дравці, та я у Дравці як пойду, туди муся йти, аж в Галата, а я не ходжу нігде, мене не погаляю до сусідки, кіть зайду далі, не йду нігде, бо не можу ходити, бо в мене з позвоночником проблеми. А це вже інший мікрорайон Ужгорода, так званий Новий. Спальний мікрорайон – один із найбільших в місті. Послугами Укрпошти їх забезпечувало 9-те відділення, яке так само наразі закрите. Його відкрили у 2001 році. Це дуже важко шукали підходяще приміщення. За допомогою органу місцевого самоврядування це відділення було відкрите департаменту міського господарства. Воно обслуговує ряд мікрорайонів, в тому числі і новий мікрорайон, де взагалі відсутня пошта. Зі слів мешканців, відділення призупинило роботу по тій причині, що в мікрорайоні Горяни. Наразі люди не знають, чи працюватиме воно взагалі. Та розповідають, наскільки відділення важливе. Адже в районі багато мешканців похилого віку, які практично кожного дня були відвідувачами поштового відділення. Газети, журнали, квитанції, все платила, все було хорошо, удобно. А зараз закрили дуже плохо, дуже тяжело. Несподручно туди ходити на 15-те і далі. А тут було дуже добре. Тут мешканці нашого будинку і не лише прилеглих будинків оплачували комунальні послуги. І взагалі можна було купити кореспонденцію, піти взяти посилку.
будь-що. А зараз, якщо закриють, це буде дуже погано. Це район спальний, і тут знаходиться дуже багато пенсіонерів, старих людей, які ну, мали змогу прийти сюди отримати пенсію. Це не досить далеко, щоб не піти самому, а ходити старим людям потрібно. Далеко піти вони не можуть, а тут близенько. Повинні люди якось думати про старих. Офіційну причину закриття відділень дізнаємося у керівництва Закарпатської дирекції «Укрпошти». Її очільник заспокоює, наголошуючи, відділення не закрилося, а тільки призупинили свою роботу, про що було попереджено клієнтів заздалегідь. І відразу ж пояснює причини таких дій. Коли цей процес почався, ми повідомляли своїх підписчиків, пенсіонерів, що це просили вибачення за тимчасові незручності. Пов'язано з тим, що там просто зараз людина пішла в відпустку, начальник відділення поштового зв'язку. А оперативно підмінити її немає змоги, тому що керівник даного відділення, сама є певні кваліфікаційні вимоги до начальника поштового відділення. Наразі ж послугами поштового зв'язку ужгородцям згаданих мікрорайонів радять скористатися у найближчих відділеннях, які знаходяться на вулиці Грушевського та Гагаріна відповідно. Крім цього, директор Закарпатської дирекції «Укрпошти» зауважив, працівники поштових відділень продовжують працювати в штатному режимі. Мова йде лише про роботу самого ВПЗ. Поштолистоноші, як працювали, в такому ж режимі і працюють. Найближчим часом ми роботу відновимо. Відновити ж роботу поштових відділень керівництво обіцяє протягом 2 тижнів. Це відбудеться, як тільки начальники відділень вийдуть з відпусток. Чи буде це так, ужгородці незабаром повинні переконатися, прийшовши до своїх поштових відділень за місцем проживання та побачивши відкриті двері. Далі ще про один вид заробітку, але зовсім нелегальний, про який пишуть книги та знімають фільми. Тютюн, зброя, наркотики – найпопулярніші об'єкти контрабанди, оскільки Закарпаття – край на межі кордонів, тож, очевидно, контрабандистів тут вистачає. Як правило, навесні охочі незаконно переправити по той бік кордону, товари з метою збагачення активізуються. Аби мінімізувати такі спроби, прикордонники працюють на випередження. Про те, як саме, розкаже Ірина Ковальчук. Це Кіра – службовий собака породи кокер-спаніель, спеціально дресирований виявляти зброю та боєприпаси. Разом з прикордонником чотирилапий помічник проходили навчання у кінологічному центрі, а зараз спільно виявляють порушників кордону. Успіх практично у 90% випадків. Здебільшого попадаються мисливські боєприпаси, які з необережності були втрачені у автівках після полювання. Випускаємо собаку, якісь посторонні вкладення, тобто зброя або вибухівка, або ці засоби терору, значить собака дає спрацювання на даний транспортний засіб або конкретно на якесь місце в транспортному засобі, як було зараз показано на практиці. Винахідливі закарпатці шукають і інші способи переправити контрабанду по той бік кордону, до прикладу, через річку Тиса. Найчастіше характерними випадками протиправної діяльності – це є безпосереднє переміщення нелегальних мігрантів, також спроби переміщення тютюнових виробів, контрабанда. Також характерним для ділянки є порушення порядку використання об'єктів тваринного рослинного світу, зокрема випадки незаконного полювання, також незаконного вилову риби. На даний час це є досить актуально, так як почався сезон нересту середньо на річці Тиса. Зазвичай правопорушники використовують, особливо це в нічний час доби, свої також хитрощі, це, скажімо так, створюють обстановку на напрямку, який не буде використовуватись для переміщення безпосередньо тютюнових виробів чи нелегальних мігрантів, для того, щоб якимось чином відволікти склад прикордонного наряду і з можливим використанням інших напрямків. Потрібно зазначити, що правопорушники так само досить добре готуються до вчинення своїх протиправних дій. Вони використовують як і технічні засоби, зокрема транспортні засоби, також активне використання для тепловізійних комплексів. Найпростіший спосіб перевезти контрабанду, а закарпатці надають перевагу цигаркам, рідше зброї, наркотичним та психотропним речовинам, чи то нелегалам, це заховати її у автотранспортних засобах. Проте прикордонники мають свої способи виявлення спроб незаконного переміщення заборонених товарів по той бік кордону. Це стосується і КПП «Вилок», що на Виноградівщині. Проводиться візуальний огляд або приховане спостереження за діями водія, пасажирів. Питаємось побачити, хто хвилюється більше, ніж інші, хто не відповідає своєму стану, допустим, не відповідає коштовній машині. Тобто людина, по людині видно, що
наприклад, він не може собі її зробити, і, скоріше всього, буде перевозчиком цієї машини. Тоді ми проводимо ідентифікацію повного транспортного засобу, використовуємо всі бази даних Інтерпола, ЄОВІДи. Слава Богу, ми цим забезпечені. Найчастіше закарпатці незаконно перевозять до Угорщини тютюнові вироби, ховаючи цигарки у нішах автівок. З конструктивними особливостями всіх марок машин обізнані прикордонники. Тож, озброївшись знаннями, досвідом та приладами, підозрілі транспортні засоби проходять огляд у спеціально відведених місцях. Транспортний засіб ми виводимо з загального потоку і проводимо контроль другої лінії. 29 кілометрів 700 метрів – протяжність ділянки українсько-угорського кордону, яку патрулюють прикордонники відділу вилок. Залучають до патрулювання і кінологів та чотирилапих захисників кордону. Що стосується приміщення безпосередньо по сухопутній ділянці, значить, це використання безпосередньо, значить, складок місцевості, значить, використовують такі напрямки, де, скажімо так, вони максимально можуть бути найменш помічені. Зокрема, тут є ряд каналів розгалуження, яка прилягає до кордону, значить, також використанням, значить, високопрохідної техніки, яка дозволяє, значить, здійснити рух безпосередньо до, значить, лінії державного кордону. Що стосується річкової ділянки, значить, це використання як плав засобів з метою переміщення тютюнових виробів або, значить, нелегальних мігрантів, так і, якщо характерно для контрабанди, це переміщення безпосередньо, скажімо так, водолазами, які з використанням гідрокостюмів, значить, безпосередньо в плав здійснюють переміщення тютюнових виробів. Вже цього року виявлено два випадки контрабанди тютюнових виробів та затримано порушників правил використання об'єктів тваринного світу та незаконні виробки безпосередньо біля державного кордону. Для порівняння, минулого року затримано 22 порушники, з них 15 нелегально переправляли цигарки. З покращенням погодних умов ми очікуємо певне збільшення і активність здійснення протиправної діяльності, контрабандної діяльності поза пунктами пропуска, як на річковій ділянці, так і на сухопутній ділянці державного кордону. Значить, активізація протиправної діяльності у нас відмічається взагалом в квітні, в лютому місяці. Це все обумовлено тим, що є покращення, що стосується погодних умов. Ця ситуація прогнозована, тому прикордонники працюють на випередження, вживають превентивні заходи запобігання контрабанди на кордонах. Посилюємо ті чи інші ділянки державного кордону, де правопорушники здійснюють контрабандну діяльність. Також на сьогоднішній день підрозділи Мукачівського прикордонного загону оснащені на доброму рівні сучасною технікою, а саме автомобільною технікою, приладами спостереження, тепловізійними приладами, радіостанціями, що дає змогу ефективно виконувати завдання з охорони державного кордону. Ранні овочі заполонили полиці магазинів та ринків, приваблюють яскравими кольорами. Весною охочих поласувати свіжою капустою, гірками, зеленою цибулею тощо побільшало, незважаючи на те, що ціни на них кусаються. Раннього родину вирощують і на Закарпатті. На Єршавщині та Виноградівщині цілі села спеціалізуються на тепличному господарстві. Про овочеву столицю краю, хто як що вирощує та що з цього мають – далі мої колеги. Огірки, помідори, капуста, редис, цибуля – ранні овочі вже в раціоні закарпатців. Охочих поласувати вітамінами з початку весни побільшало. Купляю редиску. Так на сьогодні потрібно вітаміни якісь купити. Огурці, помідори, редиски і все остальне понемножку. Про капусту мені говорять, тому що я її не їм зараз в даний момент, чому я в дорогі. Ну а редиски, помідори, там от, укроп, немножко вітаміни. Як кажуть, попит породжує пропозицію. Рання городина заполонила полиці ринків та магазинів, хоча ціни поки що кусаються. Редиска 10, цибулька 5, огірочка 50, капусточка теж 50. Що ще? Помідорчики. Помідорчики 50. Помідорчики привозні, огірочка наші, редиска наша і цибулька наша. І капусточка наша. Це все має, що я вирощую, моя внучка та я. Ну як, середньо. Не так дуже беру. Сьогодні поганий подарунок. А перед праздником був суботу хороший. Обично після обіду. Поряд із стихійним ринком у селі Сільце – тепличні господарства. У селі Заріччя вирощують в основному капусту. Почали в лютому. Як потепліло, можна було в землю, сніг пропав, то вже зразу почали садити. А так, бачите, потім холодно стало, сніга,
То трошки задержалося. Ми вже знімали, за місяць то знімали, то вже пішло, більше етап пройшло. То вона не росла, як холодно було. Два сорти. Етма, сунта. Одна рання, одна трошки пізніша. Оця відходить, а та приходить. Зараз дуже на тяжкому. 50 на 50. Дуже багато пропало. Мороз, погода неустойчива. Скоро посадили. Не витримала студені. Пленку зняли, вже все, вже не будемо ставити, вже все. То вже тепер покопали, пиляли і все. Так уже лишається. У зв'язку з несприятливими погодними умовами капуста цього року почне дозрівати на початку травня. Ранню городину здають оптом, або самі їдуть на гуртові ринки, в основному до Львова, або ж приїжджають машини і скуповують посередники. Власники теплиць кажуть, сьогодні вирощувати овочі вже не такий вигідний бізнес, як колись. За ці роки щось нам вже не дуже вигідно. Молодь вже теж лишається. Ним не вигідно, дуже великі розходини. Вона добре, вона, ну, треба і побризкати, і слимаків, бо не хочуть брати, як поїджена, або все треба. А то дорого. Вони все на валюту переводять нам. Ми за валюту не продаємо і не робимо за валюту. У дальнішому, мабуть, ні, вже, мабуть, вже все. Цін нема, все дорожає, не знаю, як її висловитися. Цей рік взагалі тяжкий рік. Поки піде під ніж, ще багато треба вложити в неї. І що буде, то ще все не видно. Це буде там головка, це буде цвіт. Сусіднє село Боржавське, що вже на Виноградівщині, називають томатною меккою. Тут спеціалізуються на вирощуванні помідорів. Примадонна, супернова, є нові гібриди, ну, навіть без названня, під буквами F92 і так далі. Починається з грудня працювати, грудня місяця, потім аж до тепер. Тепер все осаджує, все, всі осаджують повністю і до жовтня місяця. Перший врожай буде на початку червня, в кінці травня. Не дуже вигідно, і нас тут топить, так. Ми не можемо мене рано не посадити, як вигідно. Місцеві жителі теж скаржаться. Вирощувати томати вже не так вигідно, як раніше. Адже ціни зросли на все, і співвідношення витрати прибуток економічно не виправдане. Це плівка, дерево і хімія. То саме основне. Саме більше йде на це. Не дуже вигідно. Треба садити, щоб щось отримати, треба садити багато. Чим більше посадиш, більше заробиш. Якщо садити мало, то можна зовсім не садити. Ну, не в гектарах, там в тисячах можеш порахувати. Хоча, по мінімуму, щоб щось заробити, десь 1030 потрібно садити. Не менше. Тамтешні кажуть, змушені обробляти помідори різними засобами захисту, аби зберегти урожай. Головне – слідувати інструкціям щодо застосування препаратів. Найбільше загрожує фітофтора і альтернаріоз. Кладі споріоз, ти не знаєш, що зробити з тим, то багато дашта. Та й може є передозірування, або це все, все як заводи пишуть, як виробники пишуть, так ми це застосовуємо, бо інакше не можна. Власники теплиць запевняють, вирощені овочі споживають у власному раціоні. Тож і іншим їсти ранню городину безпечно. Куриний послід нечими або гній. І так поледикуємо, коли копали, а вже потім ні. Пофукаємо від мушки, то стараємося так, щоб на базарі вже вона можна, і ми самі вже їмо. Хімія тепер така, що розпадається в течені 2-3 тижнів вже в помідорі. Ну, якщо заздалегідь усе обробити, то можна їсти спокійно. Ми самі їх їмо. Вживаємо, ми не на тільки обробляємо, щоб не можеш вживати помідори. Тобто, звісно, ми таку хімію не обробляємо, як обробляють тут і що такі, як... Лоскові. Не так, як люди кажуть, що ми то там обробляємо, вони із тими, із усіми пестицидами. Ні, ні. Нас діти малі їдять, іде в пленку, рве собі, істі, ніхто не захворів ніколи. До Львова, Львові теж, та там теж є якась лабораторія, і кожен день збирають. Зараза зразу не пристають. А за чому має бути боятися? Що, перший раз такі поїли, що ли? Ні. Я не думаю о том, что отравлены. Если были бы отравлены, женщины бы здесь не стояли. А в магазине что думаете, что они тоже без ничего? Конкуренцию нашим овочам складають привозні, в основному з Туреччини та Македонії. Але ціни на них практично такі ж. Проте їсти чи не їсти ранню городину та де її купляти, в магазині чи на ринку, вирішувати вам.
Цими днями Закарпаття просто вибухнуло цвітом. Рожеві столиці області бутони японської вишні тільки починають розкриватися, та не однією сакурою пишається Ужгород. Магнолія вже порадувала неперевершеним цвітом. Магнолія – дерево з вічно зеленим листям та прекрасними білорожевими квітами. Якщо вірити легендам, то саме ця рослина росла ще в часи динозаврів і стала предком усіх рослин на планеті. А з початком справжньої весни туристи та місцеві емоції не приховують. Сонечко та цвітіння природи надихає та дарує чудовий настрій. Ніколи не скаржусь на погоду, як вітер, сніг, заметілі і так далі, але весна надихає кольорами і теплом. Я взагалі схищення всього. Я казала, треба, мабуть, всіх мерів всієї України привезти сюди, це все показати. Це взагалі, нема слов. Такі радісні, весняні, такі вже літні більше. Тож, гарної, сонячної та яскравої весни всім нам. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росл. Шукайте М-студію в мережі Facebook, на сайті mstudio.net.ua. Дзвоніть нам за телефоном 067-311-72-77. Пишіть на електронну пошту, яку бачите на екрані. Тримайтесь, все буде добре.